Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 11. За хвилину вони опинилися у Луксорі посеред руїн стародавньої Малкати. На дворі стояла глибока ніч. Назар застогнав. Він сів на піску, розтираючи пальцями скроні. Потім увімкнув ліхтарик на телефоні. Поруч з ним валявся мішок з ритуальним золотом. Чоловік задоволено усміхнувся. Трохи поодаль сиділа Хенут і перелякано озиралася. «Що ти наробив?» – вигукнула вона. «Навіщо ти мене забрав? Моя доля – бути царицею Єгипту». «Хенут, здається, твоєю долею було стати замученою чи страченою за зраду. Твій друг Аменхотеп здав тебе, або це зробив хтось інший». Дівчина недовірливо дивилася на нього. Вона перевела погляд на дерев'яний держак списа, який стирчав з піску біля неї, і підтверджував слова Назара. Коли вони стрибнули у вихор, один зі стражників кинув його їм навздогін. Її волосся скуйовдилося, до обличчя й рук прилип бруд та пісок. Хенут спробувала встати і скрикнула. «Нога!» Назар підійшов до неї і присів поруч. Він помітив на щиколотці крапельки крові. «Не рухайся, я огляну». Дівчина слухняно завмерла. Він обмацав її ногу і видихнув з полегшенням. «Здається, переломів немає. Ти, видно, поранилася об каміння». Назар вказав на залишки стіни біля них. «І ти зможеш?» Хенут спробувала ступити і знову скрикнула. Вона безпорадно поглянула на чоловіка. Назар озирнувся. Здається, десь тут він залишив машину минулого разу. За 100 метрів від них і справді стояв орендований позашляховик джип «Компас». «Іди сюди». Він підняв її на руки і поніс до машини. Назар думав про те, що його життя абсолютно не підлаштоване під стосунки, чи, не дай Боже, сім'ю. І що тепер буде з історією? Змінювати минуле було вкрай необачним кроком. Чоловік обережно посадив дівчину на пасажирське сидіння спереду, а сам сів за руль. Він мав з'ясувати, що йому тепер робити далі. За годину Назар припаркувався біля готелю «Карнак». Карім, той самий чоловік, який заселяв його минулого разу і за сумісництвом родич місцевого таксиста, підозріливо зиркнув на дівчину в прозорій білій сукні та зеленій перуці. Потім схилився до Назара і прошепотів йому на вухо. «У нас взагалі таке не схвалюється, але якщо бажаєте, то можемо прислати вам жінку соковитішу з більшими формами. Ця ж ще дитина, нащо вам таке?» «О!» – знітився Назар. «Вона не повія, це моя дівчина». Карім недовірливо похитав головою, поклав на стійку ключі від кімнати і удав, що його це взагалі не обходить. «До речі, вибачте за гармидер, який минулого разу влаштували мої друзі. Я все компенсую». Карім здивовано поглянув на нього і повернувся до своїх занять. Назар взяв ключі, знову підхопив дівчину на руки і поспішив на другий поверх. Хенут притулилася до нього, обійняла за шию і поклала голову йому на плече. Дівчина підняла очі, крадькома роздивляючись його обличчя. Коли вони нарешті опинилися у номері, він поклав її на ліжко і видихнув. «Переночуємо тут, а завтра вирішимо, що робити з золотими речами, і будемо звідси тікати». «Тікати?» «Моє життя непросте». Назар підійшов до вікна, замислено подивився на зіркове небо. «Я не такий хороший, як ти думаєш. І на історію мені насправді плювати. Тож мушу зізнатися, що у твій час я відправився зовсім не через непереборне бажання відновити пам'ять про давньоєгипетських богів». Його голос звучав хрипло. Клубок у горлі заважав говорити. У кімнаті запанувала тиша, дівчина ніяк не відреагувала на його слова. Коли Назар повернувся до неї, Хенут мирно спала, підперши щоку руками. Чоловік сумно усміхнувся. Він підійшов до неї, накрив її ковдрою і провів рукою по волоссю. Задивився на її риси обличчя. Ну треба ж, у нього тепер є власна Нефертіті. Потім він під'єднав телефон до зарядного пристрою, який йому попередньо люб'язно видав Карім на рецепції. Спробував знайти у телефонній книзі арсенал
Арсена. Однак з подивом виявив, що номера його університетського товариша в телефоні більше немає. Щось змінилося з того часу, як він повернувся з минулого. Але ще не зрозуміло, що саме. Чоловік навіщось продовжував гортати пальцем контакти, поки його погляд не зупинився на імені Ігоря. Грудну клітку здавило. З важкістю він ковтнув і поклав телефон на стіл. Вранці Назар прокинувся від того, що Хенут інтенсивно трясла його за плече. Чоловік відкрив очі і сонно поглянув на дівчину. «Мені потрібно в туалет». «То йди». «Я не знайшла, де він. Можеш мені показати?» Назар встав і провів її до ванної кімнати. «Ось це унітаз. Ти просто сідаєш, робиш свої справи, а потім змиваєш». Він натиснув кнопку. Від звуку води, що потоком хлинула вниз, Хенут підскочила на місці. «Воно засмоктує!» – скрикнула вона і побігла назад до кімнати, залізла на ліжко і підігнула ноги під себе. Чоловік вийшов за нею, спантеличено потираючи лоба. «Ну, чого ти злякалася? А де ящики з піском під сидінням? І як ви змусили воду текти у землю?» «Хенут, там нічого страшного немає. Такі в нас технології. Ти звикнеш. Ходімо зі мною». Дівчина встала з ліжка, хоч на лобі в неї пролягла зморшка сумніву. «Зараз прошу реагувати спокійно». Він знову завів її до ванної кімнати і показав на раковину. Потім відкрутив кран з водою. «Що це за магія? Як ви змушуєте її текти туди, куди вам треба?» «Це не магія, а водопровід. Довго пояснювати. Просто повір, що це наука. А ось подивись сюди», – він підняв її підборіддя. Хенут поглянула прямо перед собою. «Пам'ятаєш, я розповідав, що дзеркало тут є в кожному домі. І в багатих, і у бідних». Хенут зачаровано і дуже уважно розглядала свої риси обличчя, наче бачила себе вперше. Нарешті, задоволена своїм відображенням, вона повернулася до чоловіка з усмішкою. «Є ще дещо, про що я мушу тобі сказати», – зам'явся Назар. «Це не найкращий момент, але для таких зізнань, мабуть, немає вдалого часу. Я не історик, точніше вчився на нього, але ритуальне золото я взяв не тому, що хочу повернути пам'ять про богів Древнього Єгипту сучасним людям». Хенут насупилася, проте слухала мовчки й не перебивала. «Я мисливець за старожитностями. Я знаходжу або краду старовинні речі і перепродаю на чорному ринку. Це таке місце, де можна збути крадене», – пояснив у відповідь на здивований погляд дівчини. «Тепер ти сама розумієш, навіщо мені були потрібні речі Амона-Ра». «Як ти міг?» – Хенут відштовхнула Назара і вибігла до кімнати. «Я негайно повертаюся додому». Вона схопила мішок з золотом і потягла його до дверей. «По-перше, в тебе немає жука-скарабея, щоб відкрити прохід», – кинув навздогін чоловік. «А по-друге, тобі ніхто не повірить. Стражники навіть не питатимуть. Відразу вб'ють тебе. Хенут». Його голос звучав благально. «Тобі немає куди повертатися. Ти ж і сама це знаєш. Я взяв тебе з собою тому, що побачив загрозу твоєму життю». Дівчина зупинилася, кілька секунд мовчала. Потім повернулася. «Ти використав мене. Я думала, що подобаюся тобі, а ти просто використав мене». «Ні, це не так». «Ще й як так? Весь час, який був поруч, ти вдавав, що добре до мене ставишся, а сам випитував про речі фараона». «Спочатку так. Але коли я побачив, яка ти є, коли ми з тобою зблизилися, Хенут, ти правда мені подобаєшся». Очі дівчини підозріло заблищали. Назар підійшов до неї впритул і обійняв, притиснув до себе. Спочатку Хенут намагалася вирватися, та за кілька секунд її тіло обм'якло. Вона прийняла ситуацію. «Ми можемо зняти це», – він вказав на перуку. «В нас тут не дуже прийнято такі носити, та й це привертатиме зайву увагу». «А яку зачіску носять тут жінки?» – запитала.
Дівчина зняла перуку і розпушила своє довге каштанове волосся. Воно розсипалося їй по плечах густою завісою. «Отака, як в тебе зараз, підійде». Назар зачаровано дивився на витончену тендітну постать, на густе, нижче поясу волосся, на темні мигдалеподібні очі, на прозору білу сукню. Нікого красивішого, на його думку, він в житті не бачив. Але ходити так по Єгипту не можна. «Сиди в номері. Я сходжу і знайду тобі відповідний одяг». Почервонілий від непристойних думок, він залишив спантеличену дівчину саму і пішов шукати Каріма. Розділ 12. Назар пояснив ситуацію Каріму. «В мене є сестри, тож це не проблема», – сказав чоловік, ховаючи у кишеню $50, які йому простягнув Назар. «Та майте на увазі, що в нас тут в прозорих сукнях жінки не ходять. Це найвідкритіше, що я знайшов для вашої дівчини». Він вийняв та розклав на столі спідницю до п'ят і ковтинку з довгими рукавами. Замість хустки на голову вона може одягнути блайзер. З відкритою головою все ж раджу не ходити. Минулого року тут викрали кілька жінок-туристок. За 20 хвилин Назар повернувся до вже знудженої Хенут з пакетом одягу і розклав його перед нею на ліжку. «Але ж тут жарко. Чому я мушу носити такі незручні речі і постійно пітніти? Коли прибудемо до України, носи, що забажаєш. Але тут це небезпечно. Тебе можуть викрасти і продати в рабство». «В рабство?» – здивувалася дівчина. «У вас так легко зробити з людини раба, навіть якщо вона ним не народжена?» «Легше, ніж ти думаєш», – мугикнув Назар. Він підхопив зі стола блайзер, підійшов до дівчини і надягнув їй його на голову. «Це від сонця. І ще, щоб сховати твоє волосся. Жінкам тут не варто його показувати». Хенут лиш здивовано зиркнула на нього. Здавалося, що вона зараз запитає, чи це точно те майбутнє, куди вона так хотіла. Назар взяв її долоню і міцно стиснув. «Старайся менше говорити. Не відпускай мою руку. Якщо хтось запитає, я твій чоловік». Дівчина кивнула, і вони вийшли з кімнати. За кілька хвилин біля воріт готелю зупинилося авто, з якого визирнув вже знайомий таксист Самір. «Куди пан бажає їхати?» – запитав, коли Назар з Хенут вмостилися позаду. «Мені треба знайти Арсена. Пам'ятаєш, минулого разу він чекав на мене біля ресторану Абу Ражді?» Самір здивовано поглянув на Назара. «Я бачу вас вперше, пане. Не розумію, про що ви говорите. Але якщо треба, можу відвести вас до цього закладу. Я чув багато хорошого про це місце». «Добре, Самір. Рушай». Назар кивнув. Він подумав, що це, мабуть, якийсь шифр. Адже минулого разу Арсен обірвав з ним всі контакти заради безпеки своєї сім'ї. Тож таксист міг приховувати місце перебування чоловіка. Він вирішив поїхати до того ресторану, і, можливо, там йому все-таки вдасться зустрітися з Арсеном. Хенут їхню розмову не слухала. Вона здивовано обвела поглядом салон авто, потім припала до вікна, зацікавлено роздивляючись дерева, будинки і інших людей, які проносилися повз них. «Ти голодна?» – запитав він у Хенут, коли вони рушили з місця. «Дуже». Самір здивовано зиркнув на парочку у дзеркало заднього виду, адже свого імені він їм не казав. Ще більше його здивувало, що дівчина говорить на якомусь незрозумілому йому діалекті. Біля ресторану, на превеликий жаль Назара, Арсена не було, як і всередині закладу. Хенут благально поглянула на нього голодними очима, тож він замовив все, що сам куштував минулого разу. Соус тахіні, лаваш, салат, смажений рис та білий хліб. Жадібно поїдаючи те, що їй принесли, і облизуючи пальці, вона крутила головою в різні боки, розглядаючи жінок в чорних хустках і паранджі. «Чого ваші жінки такі закутані? Спека ж на дворі». «Це не всюди так. Лише в деяких країнах так заведено.
Вони вдягаються відповідно до їхніх звичаїв і релігії. Вони вважають, що оголене тіло жінки показувати не можна, бо це гріх. «Справді?» – зробила великі очі Хенут. «А навіщо боги дали їм тіла, якщо їх не можна показувати? А чоловіки он сидять у відкритому одязі», – зауважила. Назар спантеличено дивився на неї. Він думав про те, як пояснити дівчині, яка жила за 2 тисячоліття до нашої ери, що за 4 тисячоліття люди не стали краще. Вони змайстрували машини, хмарочоси й трубопровід, але приховане рабство залишилося. Нерівність не тільки між людьми загалом, а ще за статтю та країною походження. Що гріх це чи ні, показувати відкрите плече чи стегно залежить від кольору шкіри, статі та країни, в якій людина проживає. І вся людська цивілізація побудована на культурі меншовартості. Здається, подумав Назар з жалем, світ не став кращим. Уголос же сказав: «Хенут, коли доберемося додому, я обіцяю, що ти носитимеш те, що захочеш». Дівчина задоволено кивнула, продовжуючи активно жувати. У ресторані Арсен так і не з'явився. Назар заплатив за вечерю, і вони вийшли на вулицю. Денна спека почала спадати, сонце вже не припікало. Люди метушилися і поспішали у своїх справах. Хтось проїжджав повз ресторан на велосипеді. «Чому твій друг не прийшов?» – запитала дівчина. «Ми не домовлялися про зустріч. Однак в мене таке відчуття, що він має бути десь поруч». Як і минулого разу, Самір чекав на них біля виходу. Він помахав їм рукою і покликав до свого авто. «Я відвезу вас до готелю». «Ні. Туди ще рано. Відвези нас у якесь цікаве туристичне місце у Єгипті. Ми з моєю дівчиною хочемо прогулятися», – промовив Назар. Він обійняв Хенут, і вони сіли в авто. «Тоді вам обов'язково треба відвідати палац Карнак», – показав свої білі зуби таксист. «Там гарно й старовинно». Через 20 хвилин він висадив їх біля однієї з історичних пам'яток Єгипту. Хенут стрепенулася, її очі тривожно заблищали. Попереду стояли кам'яні статуї богів, за якими возвеличувався напівзруйнований палац. Дівчина попрямувала вперед, пришвидшивши ходу. Назар ледь поспівав за нею. Вона здивовано оглядала статуї. На мить зупинилася біля колони з висіченими на ній візерунками. Простягнула руку і доторкнулася. «Дівчино, чіпати не можна, чуєте? Не чіпайте! Це археологічна пам'ятка!» – вигукнув один з гідів. Хенут не звернула на нього увагу і попрямувала далі, розглядаючи фрески на залишках стін, чергову колону та цегляні блоки. «Ти в порядку?» Назар наздогнав дівчину і взяв за руку. Її очі блищали від сліз. «Це храм», – прошепотіла вона. «Розумієш?» Назар знизав плечима. «Ну, храм, і що?» «Моя мати жриця. Вона робила піднесення Амон-Ра. Це було її місце, а зараз тут лише руїни. І хто всі ці люди?» Вона обвела поглядом навколо себе. «Чому вони топчуть своїми нечистивими ногами це святе місце?» «Хенут», – сказав Назар ласкаво, – «мені дуже шкода. Того Єгипту, де жила ти, більше немає. Тих храмів і вірувань також. Зараз це просто історична пам'ятка. Люди приїздять поглянути на руїну того, що було 4000 років тому». «Руїни», – прошепотіла Хенут. На її лобі прорізалася складка від напруги й болю. «Всі, кого я любила, мертві. Я ж знала, що так буде, коли хотіла з тобою у майбутнє, але не думала, що побачу це так живо». Назару стало її шкода. В нього була лише мама, але була. Тут же дівчина залишилася повністю самотньою. «Ого!» – раптом звернувся до них якийсь чоловік англійською. Його строката сорочка розвівалася від вітру і ледь прикривала товстий живіт. Він ошелешено дивився на пару. «Древня єгипетська мова. Це така рідкість. Ви гіди чи археологи?» «Що він говорить?» – запитала Хенут у Назара. І тільки зараз до нього дійшло, що вона весь цей час розмовляла з ним мовою стародавнього Єгипту, а він відповідав їй так само за звичкою.
Дія манускрипта не зникла. Мова, якою ти говориш, її більше немає, Хенут. Він обняв дівчину за плечі, притиснув до себе і повів далі. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 13. Коли навколо вже почало сіріти, і туристи потроху роз'їжджалися з розкопок палацу Карнак, Назар раптом помітив знайому фігуру. Він схопив Хенут за руку і поволік за собою. Пробираючись крізь натовп, Назар пришвидшив крок і нарешті доторкнувся рукою до плеча чоловіка. Коли той озирнувся, його здогадка виявилася правильною. Перед ним стояв Арсен. «Назар?» – здивувався той. «А що ти тут робиш?» «Як що? Чи ти не очікував, що я повернуся?» «Повернешся звідки?» – чоловік виглядав спантеличено. «Ти нічого не пам'ятаєш?» У відповідь Арсен здивовано підняв брови. До Назара поступово почало доходити. Він змінив минуле. Тож майбутнє, вірогідно, також змінилося. «Нагадай, коли ми востаннє з тобою бачилися, та ще в університеті, ти якісь дивні питання мені ставиш. Тобто кілька днів тому ми не зустрічалися в ресторані Абуражді, і ти не передавав мені амулет з жуком-скарабеєм». Арсен подивився на нього так, ніби Назар був хворою або навіть небезпечною особистістю. «Я жартую», – відразу виправився Назар і розсміявся. «Погане почуття гумору». Чоловік у відповідь несміливо усміхнувся. «Слухай, а може зустрінемося, поки я тут?» – запропонував Назар. «Поїмо добре, вип'ємо, згадаємо студентські роки». «В цілому можна», – погодився чоловік. «Запиши мій номер і давай хоч і завтра, але зараз, вибач, сім'я чекає». Він показав рукою на замотану у довгу хустку жінку і 4 дітей, які стояли поодаль. Вони обмінялися номерами телефонів і розпрощалися. За хвилину Арсен зник у натовпі. «Хто це?» – запитала Хенут. «Давній друг. Хочу з його допомогою продати золото. І, здається, ми з тобою конкретно змінили майбутнє». Він задумливо подивився на те місце, де ще хвилину тому був Арсен. Потім взяв Хенут за руку і попрямував до таксі. Увечері він приніс Хенут жіночу піжаму, яку йому також з радістю продав Карім. «Такий спеціальний одяг шиють тут жінкам для сну», – пояснив, простягаючи обновку дівчині. Вона вже не так дивувалася. Мовчки взяла піжаму і пішла перевдягатися. Коли повернулася, лягла на ліжку біля Назара, який вже засинав. «Ти дуже вродлива», – прошепотів і притягнув дівчину до себе. Він поцілував її у лоба, сильніше стиснув і заснув. Наступного ранку Назар прокинувся від наполегливого дзвінка на телефоні. На екрані висвітилося Арсен. «Привіт, друже», – пролунало у слухавці. «Як ти дивишся на те, щоб сьогодні зустрітися?» «Я тільки за», – остаточно прокинувся Назар. Він поглянув на Хенут, яка мирно спала на подушці поруч, потім перевів погляд на мішок з ритуальним золотом. «Давай у ресторані Абуражді через годину». Перед тим, як вийти з номера, чоловік підійшов і поцілував Хенут у лоба. Вона сонно усміхнулася, відкрила очі і здивовано поглянула на Назара. «Куди ти зібрався? Я з тобою?» – сіла на ліжку. «Ні», – похитав головою Назар. «Ти маєш залишитися тут, на випадок, якщо там небезпечно. Якщо я не повернуся», – він тяжко видихнув, «ти маєш спуститися до чоловіка на рецепції і сказати, що я зник, а ти загубилася. Хай він відведе тебе в поліцію. Зрозуміла?» Дівчина кивнула, хоч і поняття не мала, що таке поліція. «Нікуди не ходи і нікому не відкривай дверей». Він підняв з підлоги мішок і вийшов з номера. До ресторану його знову підвіз Самір.
Чоловік щиро радів такому постійному і щедрому підробітку. «Я чекатиму на вас тут, пане», – весело кинув вслід Назару, коли той виходив з машини. Він зайшов всередину. За столом у кутку кімнати на нього вже чекав Арсен. Стіл ледь не прогинався від кількості тарілок з їжею. Побачивши Назара, чоловік щиро усміхнувся білосніжною посмішкою. «Що з ними усіма тут роблять, що в них так біліють зуби?» – подумав Назар. Він підійшов до столу, і вони з Арсеном обійнялися, потім сіли. «Дуже радий твоєму приїзду, друже», – промовив Арсен. «Ми 5 років не бачилися. Я вже забув, як ти виглядаєш». Він прискіпливо поглянув на Назара. «Хоча зараз бачу, що ти все такий же красунчик, як в університеті. Мабуть, дівчата табунами за тобою бігають, як, наприклад, вчорашня. Хто вона?» «Ти зараз не повіриш в те, що я тобі розповім», – промовив Назар і взявся за келих пива. Відсьорбнув. «Давай по черзі. Пропоную спочатку випити, бо це просто вибух мозку». Через 2 години розмови, коли Назар розповів всі подробиці останніх 4 днів, він взявся за мішок. «Я зараз покажу докази, якщо ти все ще не віриш мені». Він озирнувся і, впевнившись, що у залі більше нікого немає, витягнув і поклав на стіл амулет жука-скарабея і кілька ритуальних чаш. Це те, що встиг забрати з собою, коли тікав. Ну і, звісно, Нефертіті захопив. «Нефер хто?» – зробив великі очі Арсен. «Мужик, не придурюйся. Ми Єгипет вивчали на 2-му курсі. Ти вчився краще за мене. Тож точно маєш знати, що Нефертіті – це дружина Аменхотепа IV, який намагався започаткувати релігію, в основі якої була віра в єдиного Бога. Назаре, я прекрасно пам'ятаю історію стародавнього Єгипту і можу точно сказати, що такої цариці ніколи не було. Можеш піти в будь-яку бібліотеку чи погуглити». Назар дістав телефон і ввів в пошуку Нефертіті, єгипетська цариця. Однак нічого не знайшов. «Не може бути», – прошепотів. «Як же так вийшло?» «Ти змінив історію, коли забрав її з собою», – зробив припущення Арсен. «Вона пішла у майбутнє, а тому не стала царицею Єгипту». Щоправда, й Аменхотеп IV, за сучасними даними, ніякої релігії не започатковував і нічого в правлінні Єгиптом не змінював. Від всього цього йде обертом голова. «А що скажеш з приводу здобутого?» – він кивнув на золоту чашу. «В мене є ще кілька подібних предметів. Зможемо це продати? І, звісно, що ти матимеш свій відсоток. Я думаю, що знайду покупців. Але ти повинен розуміти, що це не так швидко. Місяць або 2, не менше. Це дуже довго для мене, Арсен», – Назар потер лоба. «За мною бандюки ганяються. Я не виживу без грошей у Єгипті 2 місяці. Ті люди підуть на все, що завгодно, заради скарбів. Кілька днів тому вони вбили Ігоря». «Ігоря?» – здивувався Арсен. «А я з ним зранку розмовляв, друже. Ти щось плутаєш». Назар закляк. Грудна клітка стислася, стало важко дихати. Тремтячими руками чоловік схопив телефон і набрав номер друга. Поки чекав відповіді, кожен гудок відзивався завмиранням серця всередині. А потім він почув знайомий, меланхолійний і протяжний голос Ігоря. «Ну, і де ти пропав з манускриптом і жуком-скарабеєм? Я вже почав думати, що ти мене кинув». «Що ти, друже?» – промовив, затинаючись. «Ніколи в житті». Він поглянув на Арсена. Його очі світилися радістю і блищали від сліз. Аеропорт у Каїрі був набитий людьми, які масово поверталися з відпусток додому. Назар з Хенут пройшли контроль і тепер сиділи у залі очікування. Одягнена у джинси й футболку, колишня Нефертіті мала дуже сучасний вигляд. Вона встала з сидіння і почала ходити залою, уважно розглядаючи одяг інших людей і заглядаючи у вікна. «Хенут!» – погукав він її, коли оголосили посадку. «Нам пора на літак». «Літак», – повторила вона про себе і поспішила за чоловіком.
Вони зайняли свої місця і, звісно, Хенут сіла біля ілюмінатора. Літак піднявся в небо, і дівчина радісно заплескала в долоні, коли побачила білі хмари і землю внизу під ними. «Ми вище неба!» – прошепотіла. «Ми боги! Люди майбутнього боги!» «Ваша дівчина єгиптянка?» – пролунав жіночий голос позаду. Не можу розібрати, що це за діалект, але окремі слова вгадую. «Дружина», – ввічливо виправив Назар. «Єгиптянка. Моя особиста Нефертіті». Він повернувся до жінки позаду. «Тиждень тому побралися. Тепер летимо на мою батьківщину. Планую записати її на курси англійської і української». «О, мабуть, вона чудова, раз полонила ваше серце настільки, що навіть мова не стала перешкодою», – прощебетала літня жіночка, яка, вочевидь, зраділа знайти когось охочого до розмов. «А чим ви займаєтеся, якщо не секрет?» До цього був колекціонером. А зараз мені дали місце викладача історії в університеті. Моя сильна тема – стародавній Єгипет, люди, боги, фараони. «Божечки, як захопливо!» – сплеснула в долоні жінка. «Я теж лечу до Києва. Дякувати Богу, що знайшла такого цікавого співрозмовника». «Що вона від тебе хоче?» – запитала у Назара Хенут. «Просто спілкуємося. Сказала, що ти чудова». Темні очі Хенут зблиснули. Вона поклала голову на плече чоловікові. «Назаре», – тихо прошепотіла, «я щаслива, що ти тоді забрав мене з собою». «А хіба могло бути інакше?» Він поцілував її у лоба. «Ти – моя особиста Нефертіті». Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту.